Не ви один бачили, як я писав цю заяву. Треба подякувати одному з нинішніх партійних лідерів, який привів групу невідомих людей, тоді були такі часи. Заява була написана під тиском, і після, не пам'ятаю через який, де вона ділася, ця заява, не знаю, до апарату обласної ради ця заява не надходила. Разом з тим, я написав заяву через місяць, не пам'ятаю скільки, що відмовляюся від цієї заяви, вважаю недійсною, тому що вона була, тому що її було написано під тиском. А де та заява, треба питати тих, які її потім поклали в кишеню, не знаю для чого. Що я хотів додати до того, що ви говорили? Мене обрали головою обласної ради 16 березня 2012 року. І коли мене обрали, я, подякувавши депутатам, сказав і старався цього дотримати, що я представляю весь депутатський корпус незалежно від партійної належності. Я вважаю, що мені в основному це вдалося зробити. У мене хороші ділові і людські стосунки практично з усіма депутатами обласної ради. Є ще запитання?